Древности Египта представили в Киево-Печерском историко-культурном заповеднике. Мумия женщины, нильский крокодил и две крышки саркофагов хранились в фондах заповедника. Они не экспонировались более 40 лет. В 4 ящиках 2 крышки саркофагов, мумия женщины и нильского крокодила. Их достали из фондов заповедника впервые за 40 лет. Історія їх потрапляння на територію країни поки що, ну скажімо так, не зовсім з'ясована. Одні вважають, що це якісь меценати закупили і привезли в Україну для показу, бо єгипетські старожитності завжди користувалися таким великим інтересом. І, мабуть, в свій час, я думаю, що це було в 19 столітті, ці раритети попали за нас. Завдяки ким будемо вивчати. Это мужской саркофаг. По словам археолога Глеба Иванкина, кто в нем похоронен, неизвестно. На ньому я не бачу жодних слідів його узурпації, оскільки і руки, і борода, отвір для бороди, воно видно, що вони не зазнавали якихось деструктивних дій, тобто їх не знімали, не міняли і так далі. Неизвестна и история этой женщины, о которой известно лишь то, когда она жила. Мумія вскрита тільки частково. Характер пилина цієї мумії, оцих бинтів, які ми на неї бачимо, може свідчити, що вона датується або третім перехідним періодом, або пізнім періодом. Тобто це вписується в термін від 11 століття десь по 6, ну можливо 5 століття до нашої ери. А это нильский крокодил. Он жил в VI веке до нашей эры и при жизни был 160 сантиметров в длину, рассказывает археолог. Це тварина, яка знаходилася на території храму в Комомбо, де він був помер, замуміфікований і похований в відповідному некрополі, який знаходився поруч з цим храмом. Справа в тому, що в Комомбо, в цій місцині, в першому номері Верхнього Єгипту, крокодили були священною твариною бога Себека. Відповідно, вбивати цю тварину було заборонено, їх шанували, їх годували, можна сказати. Посмотреть на экспонаты можно бесплатно. Кристина Галамах-Мейер, Ислам Пинка, Заман, АТР.